По цокольному поверху у нас йдуть тріщини, а просто це неможливо ніяк усунути без того, щоб проводити повноцінну реставрацію. А стіна рушиться від цього. Гола цегла і величезна дірка у підвал. Так виглядає фасад будинку по вулиці Незалежності в Ужгороді. Штукатурка сиплеться з усіх боків будинку. Аби не падала на голови, жителі огородили частину двору стрічкою, щоб люди йшли в обхід будівлі. Балкон просто в аварійному стані, він періодично сиплеться. Тут граються діти, тому ми огородили хоч так імпровізовано. Через відсутність вентиляції у підвалі, де, до речі, розміщується і бомбосховище, тріщинами пішли і стіни. Ще однією проблемою мешканців є дах, який постійно протікає. Прошлий год ремонт осінню. Здесь була прям плесень, ми її довго лічили стіну, але все одно вот воно затікає. І між плітами, тут не пліти, тут кирпіч, де-то воно є вихід. У будинку проживає більше сотні жителів, і він – пам'ятка архітектури. Зведений у міжвоєнний період і є частиною історичного чеського кварталу, між іншим єдиного на всю Європу. І це робить будинок унікальним. Цей будинок має статус щойно виявленої пам'ятки. Житловий будинок Рафанда 30-х років. Тобто це будинок уже під охороною, але квартал під охороною з 1980 року, тому що це є комплекс забудови. Будови міжвоєнного періоду і, в принципі, в будь-які глобальні втручання, надбудови, вбудови, все це заборонено законодавством України. 5 років тому тут створили ОСББ, полагодили провідку, з фінансування міської ради зробили водопровід. Але самостійно впоратися із вологою та відновленням фасаду не можуть. Жителі переконані, будинок – архітектурна пам'ятка, потребує реконструкції, і її мають зробити силами чиновників. Та все, що їм поки пропонують, це отримати кошти на ремонт через житловий фонд міськради. Співвласники багатоквартирних будинків у місті Ужгороді отримують у межах бюджетних можливостей фінансову допомогу на проведення робіт по капітальному ремонту житлового фонду у місті Ужгороді, яка фінансується з 2015 року за дольової участі співвласників багатоквартирних будинків. Але враховуючи те, що в нас дуже багато звернень від мешканців поступає в міську раду, одночасно задовольнити всі немає можливості. Жителі переймаються, що поки питання рушить з мертвої точки, то від будинку залишаться лише руїни.